завітаємо до закладу, в якому впевнені, стейк – це не просто м'ясо. Мало того, вони вміють робити так, аби ця страва була не тільки смачною, але й корисною. Здогадалися? Правильно, це ресторан «Стейкхаус», другий поверх комплексу СВ. Ходімо! Ресторан «Стейкхаус» – заклад для нас знайомий, але і він змінився. У новий сезон з новим оновленим меню, створеним з побажань гостей закладу «Стейкхаус» під дбайливим керівництвом члена Київської асоціації шеф-кухарів Сергія Головайчука. А ось і він, Сергій Головайчук. Привіт. Привіт. Чим сьогодні пригощатимеш? Сьогодні пригощатиму новими стравами з оновленого меню СВ-клубу. Меню я бачив, там все смачне, готовий скуштувати будь-яку з тих страв. Не заважатиму. Ходімо подивимося, чи змінився стейкхаус з моменту нашого останнього візиту. Якість обслуговування, професійний персонал та затишок – те, що незмінно в ресторані «Стейкхаус». А ми починаємо з пепер-стейку. Отже, з'єднуємо олію, соєвий соус та суміш спецій. Перемішуємо всі інгредієнти до однорідної маси і будемо маринувати там м'ясо. Далі відправляємо м'ясо у маринад. А зараз ми паніруємо у чорному перці та викладаємо на гриль. Пепер-стейк приготували прожарки медіум. Готуємося до презентації. Пепер-стейк готовий. Смачного! Те, що приготовлено професійно, не може бути несмачним. Хоча це дуже гостро. Смачного і вам, що б ви не їли. Фішкою цього салату є соус. З'єднуємо мед, гірчицю та олію та перемішуємо до однорідної маси. Отже, соус готовий, переходимо до креветок. Очищаємо їх та будемо обсмажувати на аргентинському грилі. Маринуємо у соєвому соусі. Далі обсмажимо кабачок на грилі. І креветки ми також готуємо до гриля. Так. Та відправляємо на гриль. А тим часом ми готуємо презентацію салату. Нарізаємо огірок слайсами та будемо формувати його у трубочки. Далі нарізаємо помідор та будемо з'єднувати його з маслинами. Розрізаємо маслини навпіл та додаємо до помідор. Далі забираємо кабачки та креветки. Розрізаємо кабачки та відправляємо до помідорів та маслин. Додаємо медовий гірчичний соус. Готуємо подушку під наш салат. Вкладаємо листя салату наверх. Додаємо овочі та маслини. Також додаємо креветки. Наш салат готовий. Смачного! Дуже смачно. Хтось може сказати, що такий салат – страва сезонна. Так, але якщо ви в стейкхаусі, тільки ви вирішуєте, який сезон у вас сьогодні. У новий сезон з новим оновленим меню, створеним від... під... Неправда, сльози.